Андрійчику, вітаю! Чудова командна робота. О, бачу, пейзаж знову змінився. Де ти цього разу? Я на Мадагаскарі. Зв'язок перерветься через кілька днів. Але варто лише гукнути, червоні рюкзаки і допомога з'явиться. Та знаю. Що тепер треба робити? Фото істоти, без якої все навкруги перетворюється на пустелю. Дай вгадаю, я маю знову вирушати в Дунайську дельту? Так, там є ще одна унікальна річ. Маєш спробувати. Спробувати чи скуштувати? Діду, алло. Знов про їжу думаєш? Ця істота допомагає буяти зелені. Та я й сам здогадався. Це бджола. Альберту Ейнштейну приписують цитату, те, що через 4 роки після зникнення останньої бджоли загине і все людство. Отже, ми вирушили на нульовий кілометр, аби спробувати м'ятний мед і більше дізнатися про бджіл. Вздовж рукавів Дунаю розташований галерейний поймовий ліс. Рослини тут найрізноманітніші. Серед них безліч реліктових, тобто тих, що з давніх часів вціліли в даній місцевості. Особлива пишна рослинність водойм. Це і не дивно, так як більше ніж 80% простору дельти вкрито водою. Знову ми на воді. Хоча б бджоли могли б бути на лузі. Тому дідусь зацікавлений в дунайських бджолах. Бо ці бджоли водоплавні. Ні, бо вони збирають нектар із водних рослин, а яких саме дізнаємося пізніше. В заболочених місцях поблизу Вилкового можна зустріти цілі острівці златаття. Ця рослина – амфібія. Але нас, як і бджіл, цікавить болотна м'ята. Крім медоносних рослин, тут є ще одна цікава. Це водяний горіх, якого місцеві називають чілім або чортов горіх через ріжки. В голодні роки з нього робили борошно, годували гусей та свиней. Ого, здається, я наступив на горіха. Ріжками чіліму можна поранитися. Так, можна, але аптечка у нас завжди з собою. Рубрика «Культур-мультур». Вірна відповідь. У англійської королеви Іоситра є корона. Тільки у англійської королеви вона справжня, коштовна, а у Осетра є бугри на голові, які нагадують корону. Без мене не починай дегустацію. Кожна більш-менш унікальна природна територія може похвалитися своїм специфічним смаком меду. Акація, луг, м'ята. Це така солодка візитна карточка дельти Дунаю. М'ятний, плавневий мед. Ось та сама м'ята, з якої роблять цей мед. Медозбірні умови в цих краях сприяють бджільництву, тому воно тут вельми поширене. Це старий тип вуликів, з яких складаються невеличкі пасіки. Такі пасіки можуть стояти прямо у Вилковському подвір'ї, біля хати. Ще на Бессарабії була традиція дарувати бджіл молодим на весілля. Так, це дуже стара традиція. Молодій сім'ї дарували кілька от таких дуплянок. Це самі перші вулики, які зробили люди. Вони зовсім відрізняються від тих вуликів, які ми маємо зараз. І це практично природне дупло. Цікаво, як з такого дупла зібрати мед? У мене голова точно застрягне. От тут прикріплювалися соти, і так починалося культурне бджільництво, коли можна було вулики зняти з дерева і поставити рядом у себе біля двору. Михайло Єрофійович, а правда, що віск – це була древня валюта? Так, для слов'ян віск був дуже важливим продуктом. На протязі багатьох віків він був основною статтею експорту з Древньої Росії. І на місці віск ходив як валюта. За неї можна було обміняти будь-які продукти харчування. Коли мед уже зрілий, то тоді його бджоли консервують такими кришечками, для того, щоб можна було його довго зберігати. Ось такі рамки набагато зручніші за дуплянки. Виріжемо невеликий кусочок з цього меду, зрілого меду. Зараз ми трошки медвежу професію освоїмо. Да, так. Чую м'ятний мед. Солодкий? Так, він дуже смачний. Дуже смачний мед. Агов, а мені шматочок. Я теж хочу попрацювати ведмедем. Собакам солодке не можна, але трішки меду – припустимий компроміс. Смачно.
тут під кришечками самий цінний мед. Тут дуже багато біологічно активних речовин. І оцей мед можна використовувати як жувальну гумку. А де ж вулики? Цікаво було б побачити, вирушаємо на пасіку. Миятний букет дунайського меду складається з 4 видів медоносних рослин, але головною з них, безумовно, є М'ята. цвіте це запашне дунайське різнотрав'я протягом місяця-півтора, практично до середини кінця вересня. Ось дивіться, це квітне м'ята. Це та сама м'ята, з якої бджоли збирають нектар, а потім роблять дивовижний м'ятний мед. Пилок і нектар – улюблена їжа і метеликів. Приблизно 9 тисяч років тому люди почали культивувати бджіл. І це не тільки через смаколики, мед та пилок, а й тому, що люди побачили одну цікаву особливість. Бджоли можуть запилювати рослини. Цікавий факт. Комах, яких приручили люди, не так уж і багато. Це тутовий шовкопряд та бджола. Їх двоє. А тутовий шовкопряд, він тому і тутовий, що він тут, а не там. Це жарт. До цього часу збереглося дуже багато міфів про бджіл. Ось, наприклад, міф номер 1. Бджола медоносна є єдиним та найголовнішим запилювачем. Але це не так. Є ще й джмелі, дикі бджоли та навіть мухи-дзюрчалки. Міф номер 2. Бджоли живуть сім'ями-роями. Це так, але й не так. По-чесному, бджоли роблять свої гнізда у стеблах пустих рослин чи навіть в землі. А поодинокі бджоли корисні тим, що вони активні запилювачі, тому що вони переважно збирають пилок, а не нектар. Зранку бджоли до роботи назбирали мед у соти. О, Рею, цей віршик мені подобається більше. Увага! Рубрика «Культур-мультур». Я задаю питання, а відповідь дам на початку наступної програми. Всі свої відповіді і коментарі пишіть під відео. Автор першої вірної відповіді отримає фото бджоли на нашій фірмовій листівці. Отже, питання. Яке відношення має бджола до Пентагону? От ми піднімаємо тихенько холстину, і ти зразу димом на них от мукай. Бджолина, родина, не дивлячись на те, що вона складається з 1000 особин, це один біологічний організм. І з часом от з такого маточника вийде молода матка, і яка через 10 днів вже буде... А чому їх тут дві? А коли міняється матка, то вона закладає кілька маточників. Раптом з одного маточника не вилупиться матка, чи буде А пошкоджений. якщо вилупиться дві матки? А якщо вилупиться дві, то на турнірі вони визначать, хто сильніший, і в родині залишиться тільки сама сильна матка. Зрозуміло. Такі вояки. Бджола, стій! Ану, виходь. Виходь на чесний турнір. Тільки за один день бджола відвідує 7 тисяч квітів і обстежує 12 гектарів. Остаточно вражає інформація, те, що за період медозбору бджола пролітає відстань від землі до місяця. Ой-ой-ой, мені здається, зараз вжалять. А жалить бджола, захищаючись, і після цього вмирає. А як ти думаєш, чому бджола вмирає після того, як жалить? Не знаю навіть. У неї в жалі є такі тризубчики, які не дають можливості витягнути жало назад. Якщо бджола жалить, наприклад, комаху, то вона може витягнути жало назад, а в людини з м'яким тілом вона назад не може витягнути. А ось чому пташку бджолоїдку не жалять бджоли? Ну, мабуть, тому що бджолитка хапає свою здобич немов пінцетом, краєчком дзьоба, тим самим уникаючи жало. До речі, синім птахом називають не бджолоїдку, а її більш крупного родича – сиворанша. Сільське господарство напряму пов'язане з бджолами. Якщо вилковчани з давніх давен харчувалися рибою, то їхні сусіди-болгари розводили худобу, яку треба випасати. Отже, ми вирушаємо в Болград, столицю бессарабських болгар, місто біля озера Ялпух. Найбільше прісноводне озеро України знаходиться в Ізмаїльському та Болградському районах Одеської області. Назва цього озера походить від тюркського «ялпух» і перекладається як «цукровий», тому що саме з цукром у місцевих жителів колись асоціювалися білі берега цієї водойми. Історія цих місць вельми цікава. На берегах озера були знайдені артефакти часів черняхівської та трипільської культур, а це означає те, що люди тут селилися вже декілька тисяч років тому.
Як же так, що велика худоба залежить від маленьких бджіл? Справа в тому, що рослини, в тому числі і ті, які ми споживаємо кожного дня, запилюються комахами, а без запилення їх врожай був би мізерним. Вівцям не було б чого їсти. Загалом у світі налічується 600 видів овець. Це найпопулярніша свійська тварина. Тільки в одному Китаї налічується 200 мільйонів голів. У Австралії налічується 100 мільйонів, а в Індії – 60. Є дуже коштовні породи овець. Одна така вівця може коштувати до 2 мільйонів доларів. Яка вівця тут найцінніша? Ця чи ця? А ще у овець квадратні зіниці, які можуть дозволяти їм бачити майже на 300 градусів. Такі зіниці є тільки у мангустів, осьминогів, коз та овець. Іди сюди, Рею! Рей спробував себе в ролі пастушої собаки. Я хотів би зібрати отару у формі сердечка. Ото б була б Валентинка. Але ці вівці не слухняні. А потім ми поїхали до дідових друзів, родини Русєвих. Вітаємо! Вітаємо, червоні рюкзаки! Вітаємо, дякую. Добрый день, добре дошли. Заповядайте. Дякую. Айде по бережу. Нещодавно Рей куштував чилім, чортів горіх, а сьогодні ми скуштуємо справжній їстівний грецький горіх. Пані Наталя, а це балканська страва? Ну, це, можу сказати, не зовсім балканська, бісарабська страва. Автентична і дуже корисна. Так, давайте скуштую. Смачно. Солодкий такий. З молодого горіха знімаємо кожуру. Замочуємо на 5 днів, потім проварюємо по 5 хвилин у 3 заходи. Це варення ми додаємо трішки гвоздики і кориці. Ось так виходить. Горішки в сиропі. Смачно. Але місцева балканська кухня відома перш за все своєю м'ясною продукцією. Карнак, суджук, сушениця і так звана винна паличка. Не треба ні ножа, нічого. Одна паличка, півлітра води, людина відчуває себе комфортно. Дуже зручно для мандрів. Рею, здається, така їжа тебе вабить, як квітка бджолу. Окрім цього, ми ще займаємося збереженням традицій нашої культури. Традиційна їжа, танці, пісні, одяг, музика. Пане Олексію, а це така болгарська волинка? Ні, це не волинка, це гайда, болгарський інструмент. У нього одна гайдуниця. Це те, на чому ми граємо. Оце духало, те, куди ми дуємо. Це ручило називається. Тут видається один тон, що супроводжує. Бурдон називається. Гайда може грати як соло, так і в ансамблі. Пане Сергію, у нас для вас подарунок. Ось. Цікаво. Будка для комашні? Дивина! Щоб захистити ваш урожай городу та саду, не потрібно більше застосовувати хімічні отрути. Ось такий будиночок, у нього можна запросити природних ворогів шкідливої гусені або інших ненажерливих комах. І навесні вони будуть патрулювати ваш маєток. Благодаря много. На жаль, найбільш легкі ароматні речовини дельтового м'ятного різнотрав'я не повною мірою зберігаються в меді. Однак у кожному разі цей мед по праву вважається найароматнішим медом України.